Нет, Артур, не помню. Мне говорили, расскажите что-то еще, расскажите еще. Говорю, да я не могу занимать столько много времени, там были еще много желающих выступить. Это первый раз для женщины, которая хочет идти, когда ее просят остаться. Значит, мы с сыном были в магазине, машину оставили возле входа. Потом сын говорит, мама, говорит, на ключи, говорит, иди садись в машину, а я, говорит, пойду, говорит, еще возьму сигареты. Я выхожу, открываю ключом машину, сажусь, открываю дверцу, смотрю, на сиденье лежит пепси-кола, беру бутылку пепси-колы, пью. Подходит какой-то мужчина, говорит, а что вы здесь делаете? Она говорит, здравствуйте, говорю, ну мы с вами не знакомы. Говорит, здравствуйте, говорю, здравствуйте, но мы с вами, говорю, не знакомы, а что вы здесь делаете? Я говорю, пью пепси. Вот. Она говорит, вообще-то интересно, говорит, как это, вы пьете мою пепси? Я говорю, как это ваша пепси? Я говорю, это пепси, говорю, в нашей машине. В это время подходит сын и говорит, мама, мама, что ты здесь делаешь? Выходи, это же не наша машина стоит рядом. Там мужчина, я налил в бутлю 20 литров чистой воды, и там на городе закопали, то а сусід видів, але він так, щоб він ніби і той видів, але щоб той не знав, що він закопується чимось, закрився. І той сусід бере, той йде до участкового, каже, той бере самогубку і кладе це. Там закопав, то. Приходить до того лік участковий, слідчий, приходить, голова сільської ради, приходить, ти береш самогубку. Ні, я не варю, як не варю. Ми ж вивели, ми будемо шукати, шукайте, ходять, шукайте, ну, той сказав, да, шукайте, шукайте, ходять там, знаходять ту бутлю і забирають ту бутлю, де слідчий, участковий, де цей, коли всі ради беруть і того чоловіка, до всі ради, що мають писати акт. Ну, коли вони там прийшли, я хотів попробувати, яка то самогонка, попробуйте там. Маленьку закуску налили, стаканечки, та й раз до рота, а то вода. А він каже, а що то це вода? А він каже, слухайте, в нас така традиція, що як людина помирає, та її миють, та й ту воду з тої традиції, по традиції, воду збирають у бутлю таку і закопують. Вона рік лежить тоді у ті зимне, туди беруть, вибирають, розливають по городі, щоб город дав добре родив. І це, а це в мене бабушка померла, недавно я ту воду зібрав і це там закопав. А вони знайшли, що це воду, що мерце. Випали, як зітрай, обертають, і кажу, зачали реат, викидали, і все, то з себе, що наїлися. 200, може й більше в цих гуморесах. Та й хочеться, щоб люди посміялися. А може пройду. Не прийду до мене. Дома не скажу. Список. А, ти збираєш? Анекдотів. Маса. Свінаки тут анекдоти є, це все кожне. Це смішне. А це з якого журналу чи газети? Газета «Современная жизнь», а хоч сучасне життя. А вони на українській? Є на українській, а це на русській, то є на українській. А ви розказували на якій? На українській? Я такий суржиком, українській, по-русській, як газа, не газа.